Так стало, що у нас останній тиждень уже рівень обстрілів і війни приблизно такий, як і був під аеропортом. І з'являється законопроект, який вносять депутати Німченко, Воропаєв, Матвієнков, Сашко, Дунаєв та Мороко, номер 4297, про створення міжобласного об'єднання Донбас. І це лише депутатський імунітет не дає назвати закликом до повалення державного ладу цей законопроект, бо він передбачає в собі створення окремої державної установи, створення окремої армії, окремої міліції, окремої суди, окремої прокуратури для цих терористів, які сьогодні знаходяться на Донбасі. Тепер давайте просто співставимо ці речі. Посилення обстрілу, відповідний законопроект, який вноситься депутатами-регіоналами, і зробимо дуже просту відповідь. Ці люди працюють на Росію, працюють на знищення української держави. Скажіть, будь ласка, ви прямо звинувачуєте цих людей. До цієї владної кризи ви мали абсолютну більшість в парламенті, я маю на увазі всі демократичні сили. Чому ці люди досі не позбавлені депутатського імунітету, чому вони не під слідством, чому вони не сидять за ґратами? А це питання до нашої української прокуратури, тому що питання подання на зняття недоторканності і арешт народного депутата знаходиться в повноваженнях генерального прокурора. Я вам більше скажу, що сьогодні з Єфремова суд зняв повністю всі звинувачення в зв'язку з відсутністю складу злочину і повернув йому залог, який той там залишав, що означає, що прокуратура спочатку звернулася з обвинуваченнями такими, що не змогла або не захотіла довести. А сьогодні Єфремов невинна людина. Йому повернули гроші. Ми прибрали генерального прокурора. Але ми це вже робимо який? Третій раз? Третій раз ми бачимо у нас неефективного прокурора. Можливо, це питання в самій системі призначення прокурора, в тому, як це відбувається. Можливо, нам інакше тепер треба призначати генерального прокурора. Можливо, мова про відкритий конкурс – це не популізм. Це необхідність, без якої не буде у нас нормально генерального прокурора, а більш того, не буде довіри до прокуратури в цілому,